жителі Києва налякані екологічною ситуацією у місті, адже напередодні усі відчували різкий запах диму від торф'яників, які горять навколо столиці. І медики, і екологи наголошують, дихати цими продуктами горіння дуже небезпечно. Проте мешканці київських околиць та деяких інших регіонів у таких умовах живуть щоліта. Чому спецслужби не можуть контролювати торф'яники, розбирались наші журналісти. Десь о 6 ранку тут стояв повний, завито все було димом. Видимість була десь 5-6 метрів. Дихати було дуже важко, бо дим по самій землі стояв. Робота пана Миколи за кілька сотень метрів від місця горіння торф'яників. Він навіть запрошує завтра зранку заїхати до нього в гості, аби сповна відчути і побачити наслідки пожежі. Тоді як самі жителі Гостомеля, у бік чиїх будинків дим іде постійно, дивуються, що лише тепер на це звернули увагу. Саме після того, як хмара пішла на Київ. У хатах просто нема чим дихати, ні в хаті, ні на вулиці. Починаючи з 6 часов ранку, взагалі сизий дим стоїть. А який вже період триває? Це вже роки три, мабуть, йде. І нічого з ним не можна зробити. У прошлому році це взагалі було дуже гірше. А зараз, ну так, що, живемо просто з цим. Дуже важко дихати, тому що утром все время окна закриті, не можна їх відкривати, реально. Діти маленькі кашують по утрам. Закриваємося окна, двері, все. Да, ну, для дітей треба, щоб зробили. Ну, діти ж задихаються. Ми то ладно, а діти то. Нині поблизу Києва тушать 13 осередків горіння торф'яників. Поруч із Гостомелем та Ірпінем – найбільші. Я розумію, чому такий резонанс серйозний, тому що вчора був вітер в бік Києва. Якраз оцей осередок, плюс два осередки в Гостомелі, які дали найбільше задимлення. Цілодобово люди тушать, ви самі бачите, робота ця ведеться. Я думаю, що найближчим, ну, не хочу наперед бігти, 2-3 дні потрібно, скажімо, щоб загасити таку пожежу, бо вони дуже складно піддаються тушінню. У Міністерстві екології вбачають проблему не лише в труднощах гасіння торф'яників, а в самій системі управління. Ми маємо взаємодіяти з місцевою владою для того, щоб подібні явища не виникали. Ми маємо працювати на упередження. І це досить складно робити, тому що сьогодні у нас немає територіальних органів. Ці повноваження передані обласним державним адміністраціям. А ось у головній державній екологічній інспекції визнають, Київська область – одна з тих, де такі пожежі трапляються найчастіше. Торф час від часу горить ще на Волині та Житомирщині. Однак цього року ситуацію ускладнює збіг низки факторів, причому людський – на останньому місці. Тиск, температура, напрямок вітру – і все це вилилось от в таке неприємне для киян явище. Дійсно, в Київській області є проблема з пожежами, але знов-таки це, ну, скоріше за все, природне явище, ніж антропогенне. Горіння торф'яників шкідливе для людини, попереджають лікарі. Тож радять за можливістю покинути небезпечну зону, особливо дітям, людям похилого віку і тим, хто має хронічні захворювання дихальної або серцево-судинної систем. Зникає дихальна недостатність. Первыми признаками, которые являются одышка, головная боль. Как только это появилось, немедленно зону влияния надо покинуть. Якщо ж людина не може покинути ту територію, то краще обмежити перебування на вулиці, виходити на двір у масці, зачиняти вікна та двері в будинку і кілька разів на день проводити вологе прибирання. Також дотримуватися спеціальної дієти – їсти овочі, фрукти, кисломолочні продукти. Киянам хвилюватися не варто, адже дим загрожує хіба тоді, коли вітер буде в напрямку столиці. Олександр Якуба, Анастасія Федченко, Віктор Зеленков. Факти ICTV.